Шановні друзі, починаємо традиційну прес-конференцію. Перш за все, я від імені керівництва футбольного клубу хотів би вибачитись за ганебну поведінку одного з вболівальників, але, як кажуть, в сім'ї є не без урода. Його особистість встановлено, і ним будуть займатися правоохоронні органи. Ну, а зараз, власне, до прес-конференції. Володимир Богданович Аран ділиться своїми враженнями від матчу Олександрія Шахтар-Донецьк. Будь ласка. Враження позитивні, тому що дійсно до вилучення Шендрика гра була, скажімо так, ну може з невеликим десь по моментам, скажімо так, може у Шахтаря більше було моментів спочатку, але все рівно ми теж не відсиджувались в захисті, а намагались грати той футбол, який ми бачимо. І хотілося б зрівняти нашу команду до кінця поєдинку, я маю на увазі, щоб в рівних складах ми грали. От тоді можна робити висновки. Але все рівно хлопці молодці, тому що проявили характер. І в десятьох забили другий м'яч. І ще було такі напівмоменти, які могли ми забивати раніше. Ну і в Шахтаря, звичайно, те саме було, але у них на одного гравця більше було. Тому цю гру можна занести тільки в актив. В актив, тому що болівальникам сподобалося. І хотілося б, звичайно, щоб на кожному матчі хоча б, може, не така кількість, але трішки більше приходило болівальників на поєдинки прем'єр-лізі. Традиційно, зразу ж після матчу президент клубу відвідує роздягальню. Що сказав він сьогодні? Він дуже вдячний нам за гру, за самовіддачу. І я вже говорив, що президент завжди оцінює нашу роботу і сказав, що ми получимо прем'єр-лізу за цю гру. Дуже дякую. Є запитання, шановні? Побільше ви таких президентів, які розуміють футбол, дійсно, які відносяться, скажімо так, тільки позитивно до команди, коли команда повністю віддає себе на футбольному полі. Те, що сьогодні наші хлопці і зробили. Все. Дякую, Володимир Володимирович. Питань нема? Дякую.